Нам до собак еще расти, что вровень стать с их благородством, но им никак не доползти до человеческого скотства. Іраїда Близнюк каже, собака на прізвисько Лада 10 років пересувається за допомогою спеціального інвалідного візочка. У 2013 році її скалічили кулею, випущеною зі зброї. Тварині зламали хребет і пошкодили спинний мозок. Мені дзвонять теж волонтери, говорять, що на Кам'янецькій збита собака. 12 часов ночі, січень місяць, мінус 10 на вулиці. По очевидцям свідчення йшла якась молода жінка. По мосту бачила, як в неї вроді би стріляли з якогось пневматичного, видимо, оружия. Видимо, щось зробили з позвоночником. За словами Іраїди Близнюк, скалічену собаку вирішила взяти лише на одну ніч. Відтоді тварина в неї живе 10 років, розповідає жінка. Врачі давали нам 40%, що вроді би як вона встане, тому я пыталась їй допомогти, масажі, все, що можна було, як говориться, ми робили по рекомендації врачів, але вона не встала. Ну і потім вона у мене залишилась, тому як більше варіантів не було. На той момент в неї вже було 3 собаки, говорить Іраїда Близнюк. Лада стала 4-ю. В 11-му ко мені попадає Джуля, ось так, про яку я розказую, в 12-му ко мені попадає Мася, в 13-му ко мені попадає Лада. Вона кушала, вона смотрела на мене, але радості якоїсь там була не активна, скажімо так, по житті. Але мені з нею не було проблем, Я їй масажі робила 4 рази в день. Вона нормально все, не сопротивлялась, не гавкала. Спочатку Ладу вигулювали, підтримуючи її задні лапи, розповідає Іраїда Близнюк. Спочатку підтримували їй животик на простині, брала на полотенце, виводила її гуляти. Все думали, що вона все-таки встане. А потім ми зрозуміли, що шансів у неї немає, їй потрібно було робити коляску. Іраїда Близнюк каже, інвалідний візочок для Лади коштував 1000 американських доларів. Розмірчики її смірила, так сказати, і все це послали туди, і нам эту колясочку прислали. Нам оплатили немецкие друзья наши эту коляску. Стоимость по тем временам это было 8000 гривен. Лада не агрессивна, каже Іраїда. Собачка дуже любить, коли її гладять. С ней вообще нет проблем в том плане, что она не конфликтная. Она обожает гулять, вообще она хочет гулять. Когда начинала, она могла долго ходить. Понимаете, у нее были силы, но сейчас она уже старенькая, ей уже, я говорю, ей как минимум 14 лет. Сейчас она может ходить на коляске, при том, что ей уже немножко тяжело, я это вижу. Но в основном она любит очень стоять и рассматривать все по сторонам. Негативну реакцію у Лади викликають лише коти, говорить жінка. Собак гоняет, котов гоняет, а людей она очень любит. Мы когда выходим, любой ребенок будет стоять ее гладить, она абсолютно не агрессивна по отношению к людям. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.